Читаючи зараз пабліки, так, російських військових, у них паніка. Чи так воно є? Чи у вас є, можливо, відгуки, який моральний стан, так, російських військових на півдні? Ну, я бачив ці, я навіть не військових, а навколо військових оцих експертів якихось російських бачив, да, і цих там блогерів, да, інфлюенсерів, у них дійсно вчора, позавчора і вчора, і сьогодні зранку була паніка. Ви там писали ледь не про прорив до Береслава. Ну, ті, хто розуміє, це, ну, це далеко від звільнених сел. В самому Херсоні, ну, не чутно прям про якусь істерику, але помітно побільшало військових. Це дійсно так. Військових, силовиків, ФСБшників, поліцейських, російських значно побільшало. При тому, що переправи працюють з перебоями, да, але вони завозять і далі живу силу, техніку, мабуть, якось перевозять, бо по ночах херсонці кажуть, що чують рух, ну, великих колон техніків в бік Білозерки, це неподалік від Чорнобаївки фактично, і це напрямок на Миколаїв через Волоцандрівку, через Лиман.